Люди часто питають, де ж ті реформи? Всі говорять про реформи, зараз це таке вже слово окличне стало, що реформи, що ніхто їх не бачить, люди не відчувають, і треба з розумінням до цього ставитись, тому що люди зараз перебувають у стані, стресовому стані. Це події на фронті і негаразди в економіці, вони торкнулися кожної сім'ї. Тому хотів би сьогодні поспілкуватися, все ж таки зосередити вашу увагу і розказати про ті реформи, які впроваджуються в Україні, про їх результати. І щоб, дякуючи вам, донести це до наших людей. Так тяжко робити реформи, коли є такі великі, надмірні і очікування, що треба зробити швидко і одразу. Країна пережила революцію гідності. Зараз у нас йдуть військові дії з Росією. На відміну від Грузії та інших країн, де проходили реформи, у нас велика країна, 45 мільйонів населення. І реформи у нас розпочалися півтора роки тому. Хотів би нагадати, з чого вони розпочалися, коли Янукович фактично з грошами втік з України, коли ми побачили, що нам залишили в спадок, то на рахунку єдиного казначейським рахунком держави було на всю державу 108 тисяч гривень. Так, це такі факти. І з цього ми починали робити те, що не робилося 24 роки в нашій державі. Далі хотів би вам розказати, які вже є результати. Так, хотілося б краще. Так, може, зараз дуже багато, особливо в передвиборчий період, і критикують дії уряду, дії прем'єр-міністра. Але хотілося б, щоб ті, хто критикують, все ж таки тоді залучалися до роботи. Ті, що критикують дуже тарифну політику, будь ласка, можна звертатися до президента, в його відданні знаходиться Національна комісія з регулювання тарифів. Обіймати посаду, якщо так добре розбираєтесь в тарифах, будь ласка, йдіть працюйте разом, доказуйте, що їх можна зменшувати. Зараз на рахунку, єдиному казначейському рахунку, 45 мільярдів гривень. Що дало можливість нам все ж таки стабілізувати курс долара? По-друге, це дало можливість успішні перемовини міністра фінансів пані Яресько і прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка дали можливість реструктуризувати зовнішній борг понад 4 мільярда гривень, доларів. Це списано 20% боргу і потім відстрочена сплата тіла кредиту на 4 роки, що дасть можливість і вже дало можливість наблизити підняття соціальних стандартів на 3 місяці раніше. Бюджетом цього року передбачалося їх підвищувати з 1 грудня. Коли відбулися перемовини, коли домовилися з нашими західними кредиторами, одразу ж підняли соціальні стандарти. Це торкнулося понад 12,5 мільйонів громадян України.